Так, останній поєдинок програми чемпіонату. Зустрічаються бійці. Баклан Дмитро, Київська область. Він в червоному куті, в синьому. Олексій Банар, також представник Київщини. Ну і формат поєдинку 3-3. Так, в ринг вийшли наші тяжі. Самі важкі хлопці. Так. Хлопці з ударом. Швидкості ми тут великої не побачимо, але я думаю, удари будуть добрячі. Спокійний початок. Здається, Банар так Досить для мене невідомі спортсмени, я вам скажу. Я маю на увазі, що Банар так спробував немов підняти баклан, як ти, скільки ти там так, тянеш так. Вазі. Та ні, у них м'язи є, так що піднімуть. Ну, баклан він до 91 кілограма, а Банар понад 91 кілограма. В Олексія десь трошки є лишні ваги. Ну поки що так без ударів іде. Ну тут зрозуміло, тут кожен так, удар. Побаються це... десь друга хлопці. Погана робота рук від Олексія. Ну, як слід було очікувати, темп не дуже високий. Ні, темп буває не дуже високий, але в тяжах зазвичай темп ніколи не буває високий. Все-таки вага дає себе знати, але удари дуже тяжкі. Ну так, тут. Кожен удар може бути останнім, тому що тут, якщо попаде як слід, то... Останні 15 секунд першого раунду. Бій досить рівний, може десь є невеличка перевага синього кута, але дуже-дуже невеличка. Я думаю, що максимум вона мізерна, а так, швидше дуже, за все, що її практично і немає. Зовсім. Я кажу, неозброєним оком її не побачиш. Моє враження, щось мені так... Я бачу, що, мабуть, це спортсмени з одного клубу. Бо я не бачу агресії в їх очах. Чимось нагадує. Так, біє 71 кілограм. Так. Ви маєте на увазі. Так, Єфіменко Чабан фінал. Чабан. Так, так, де спортсмени з одного клубу і. Надто з поваги один до одного ставляться. Так, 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 дуже. Аж за дуже багато поваги. Зараз активізувався. Але це помітно якраз в клінчах, вони дуже акуратно. Так, більше... Банар Олексій. Імітація, але... Це матч, вони обидва посіли перше місце в своїх вагових категоріях, бо так.
суперників немає. Так само, до речі, як і 81 Єгор Скурихін, бажаючих не виявилось виходити з ним у ринг. Зараз потихеньку визначається перевага більш важкого спортсмена Баннера Олексія. Десь невеличка перевага все-таки є. Більш різноплановий, б'є серійно, двійка з рук, лоу-кіки та вже удар по корпусу. Вони, мабуть, почули нас і почали працювати більш-менш. Можливо, розкачуються довго. Так. Таке також буває. Остання хвилина другого раунду. Дуже відчутні лоу-кіки від Олексія. Трішки активніше, ніж перший раунд, але в удари не вкладаються. Тому. Останні секунди другого раунду у нас. На мою думку, в цьому раунді Баннер Олексій був все-таки кращий, його удари були більш. Ну і трішки він агресивніше веде себе. Кажу, трішки агресивніше він веде бій. Я маю на увазі Олексій. Зараз останні 3 хвилини цього бою і загалом чемпіонату України. І проходить в досить невисокому темпі. Це таки надважка вагова категорія. Але все-таки десь перевага Баннера Олексія, вона відчувається. Нагадаю, що по завершенню цього поєдинку за кілька буквально хвилин відбудеться церемонія нагородження. Будуть нагороджувати
спочатку юніорів вікової групи 16-17, потім дорослих спортсменів, ну, а закінчиться все нагородженням за перемогу і призерів загальнокомандного заліку. Там такі півтора-двометрові кубки чекають на своїх нових господарів. Ну і також будуть вручені спеціальні призи за кращу техніку, за волю до перемоги, за найбільш видовищний поєдинок. Так. Остання хвилина цього поєдинку. Ну і відповідно загалом чемпіонату України 2024 року з тайського боксу Muay Thai. Нагадаю, що загалом 313 спортсменів з 16 команд, 15 збірних областей і збірна команда Києва змагались за медалі та загальнокомандні красені кубки чемпіонату. Не обійшлося трішечки без травм, але по великому рахунку до серйозних. Великих травм не було, я так ще рахую, що там десь невеличкі розбиті носи, і то це не було ні зламаних носів, нічого, це такі капілярні кровотечі. Ну, вчора лікарі було падіння. Досить кваліфіковані, все це було вирішено, значних травм не було, ми дуже раді цьому. Все пройшло на досить високому рівні. Ні, от в плані організації взагалі все було насправді все. На найвищому рівні. Так. І так слухаємо рішення арбітрів. Не було ніяких дрібниць. Ну і суддівських проблем не виникало. Так. Суддівством протезій не було. І так останні рішення суддівської колегії. Переможцем в цьому поєдинку стає боєць із сильного кута Банар Олексій, Київська область. Ну, як ви говорили, що він був і влучнішим, і активнішим. Перевага все ж таки. Так, вона на його стороні.